10 ранку – у черзі люди до центру вакцинації. Сьогодні сюди доставили вакцину CoronaVac, якої не було 10 днів. Наталя Олександрівна прийшла на друге щеплення, каже, мала його зробити тиждень тому. Я першу робила 17-го, 8-го того місяця, а зараз вже 22-е число. Ну, сказали, через 28 днів. Я підійшла, було 15 вакцин всього, і мені не вистачило. Вторую мені треба було 16. Вчора не було вакцини, прийшов. Сьогодні от не достаєш, навіть. У центрі вакцинації людей оглядає лікар, вносить дані до комп'ютера, пацієнт підписує згоду на вакцинацію і отримує щеплення. За годину роботи пункту щеплень медики провакцинували понад 50 людей. Чекаємо дуже велике кількість людей, як ви бачите, на вторую дозу CoronaVac. И у нас есть первая доза AstraZeneca. AstraZeneca мы уже делаем, сделали 11 доз и 40 доз CoronaVac. За словами головної лікарки Центру первинної медико-санітарної допомоги Світлани Шабаліної, у Бахмуті на сьогодні є 2280 доз вакцини Pfizer, 6000 доз CoronaVac і 4000 AstraZeneca. У черзі на друге щеплення CoronaVac близько 2000 людей. Тому в першу чергу ми сьогодні працюємо над отриманням другої дози вакцини CoronaVac, тобто щоб закінчити повний курс вакцинації. Потім ми будемо запрошувати людей, які записалися у нас в черзі на різний вид вакцини. Зміщення на кілька днів дати другого щеплення не зменшує ефективність вакцинації, запевняє Світлана Шабаліна. Друга доза повинна бути введена не раніше зазначеного терміна і в будь-який термін, як тільки буде нагода взяти другу дозу. Тобто вона зараховується як дійсна. І ну, не потрібно думати, що буде якийсь слабший імунітет. Наразі у Бахмуті створено 5 пунктів щеплень, які працюють щодня, окрім вихідних, з 9 до 12 години. Без вихідних працює центр вакцинації, розташований у Палаці культури імені Мартинова. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.